Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Віктор Ющенко пише: «Тимошенко – це моя найбільша помилка. Я думаю, що ладолюбство і було генеральною пружиною, яка весь час розривала стрій команди. Мотив був один – нереалізовані політичні амбіції. І трапилося так, що під асфальтовий катук цих амбіцій у 2005 році потрапили здобутки помаранчевої революції. Стрічки докупи складали, плечі розводили говорити про ідеали Майдану, то все пусті балачки були, ці люди грали в іншу політику, не про Майдан їм ішлося. Коли на посаду прем'єр-міністра я запропонував Юрія Єханурова, це відразу стало помітно. Досить було подивитися, що відбувалося за жовтня, як ми увійшли у 2006 рік, з яким бюджетом, з якими ініціативами по національних реформах, зростання в економіці було помітно неозброєним оком. Просто прийшла людина, яка з ранку до вечора займалася урядовою роботою. Що заважало поставити Єханурова з самого початку, з першого дня, на сам перед суспільні очікування. Якщо взяти соціологічне опитування у січні, то в відповідях на запитання, хто має бути прем'єром, на першому місці була Юлія Тимошенко. Я переконана, якби я не поставив тоді Тимошенко прем'єром, суспільство цього не зрозуміло, бо це сприймалося б як слабкий політичний некоректний крок по відношенню до свого політичного партнера. Як так ми пройшли разом усю кампанію і в фінальній частині забути про свого партнера? Яку моралі сюди підключити, щоб пояснити таку забудькуватість людям, хоча були історії, які мали б зіграти ролі попередження. Але тоді я не звертав уваги на передвісники майбутніх політичних буревіїв. Минав січень 2005 року. Ця історія трапилася ще до формального формування уряду. Переговори тривають, але вирішення ще не прийняті. Мені доповіли, що Тимошенко проводить переговори в колі своїх соратників. Одна з тез, яку вона використовувала, була такою: якщо Ющенко не запропонує її кандидатуру на посаду прем'єр-міністра, вона оголосить про перехід в опозицію Ющенку. Це була неочікувана ситуація. У мене була низка неприємних розмов з колегами у парламенті, наприклад, з Юрієм Івановичем Костенком. У нас тоді відбувалася дуже неприємна розмова. Я був страшенно роздратований. Юро, що це за залаштункові ігрища на Майдані? Намети ще не зібрали, а ви вже оголошуєте опозицію. Тільки через те, що крісло під дупо не підвів вам усім. Він пояснив, що у тих переговорах був пасивною стороною, що ініціатива з іншого боку йшла, запропонувала зустрітися, зустрілися, попросила вислухати, я вислухав, але жодного підтримки не обіцяв. Минуло 6-7 років, допоки ми порозумілися із тим епізодом. Якось Юрій Іванович підходить і говорить, що він хоче розставити усі крапки над «і», мовляв, він не мав стосунку до організації цих ініціатив. Це просто лихий попутав. Це був знак майбутнім проблемам. Чого треба чекати через рік, якщо Тимошенко була готова перейти в опозицію до Ющенка ще до того, як Ющенко формально став президентом? Звичайно, можна спробувати оголосити, що у цій історії винувато олігархічне оточення Ющенка, бо тоді у січні 2005 року я розглядав Петра Порошенка як можливу альтернативу Тимошенко на посаді прем'єр-міністра. Але враховуючи, що Тимошенко була готова перейти в опозицію до президента, якби Порошенко став прем'єром, ми мали б ще до літа і звинувачення в корупції, і багато інших цікавих повідомлень від неї та її сателітів. Амбіції Тимошенко такого виклику не змогли б витримати. Ми і до літа не дожили б. Єдиною командою тоді я вагався. Мені видавалося, що і думаю, так воно і є. Що Порошенко був ліпше підготовлений до посади голови уряду через особовий досвід, через освіту, через світогляди. У нього було більше фахових знань та потрібних навичок. Тоді у січні 2005 року я їм обом запропонував однаковий іспит. Я дав кожному з них чистий аркуш паперу. Я розумів, що саме між цими двома фігурантами буде основне протистояння у команді. А перед тим, як формувати уряд, я поговорив з Порошенком. Я дав йому чистий аркуш паперу і сказав: якщо я тобі доручаю сформувати уряд, будь ласка, дай відповідь і запропонуй мій урядовій коаліції для Тимошенко. Таке саме завдання отримала Тимошенко. Результат цього іспиту виявився досить сумним, і Тимошенко, і Порошенко його провалили. Ані одна, ані інша сторона не бачили можливості компромісу і не змогла його виписати. Коли Порошенко приніс свої пропозиції по формулюванню персонального складу органів влади, я швидко пробіг його по діагоналі і не побачив прізвища Тимошенко Петра Олександровича. А яким ви бачите місце Тимошенко у системі влади? Я його не бачу. Десь так це прозвучало з одного боку, і майже такий самий діалог у мене відбувся із Тимошенко щодо Порошенка. Іспит на єдність команди був провалений. Я бачив Тимошенко на позиції секретаря Ради національної безпеки та оборони, а суспільство хотіло бачити Тимошенко прем'єром. На це вказували соціологічні дослідження, але остаточне рішення щодо її призначення головою уряду я прийняв на Майдані під час інавгурації, коли мільйон людей скандує «Юля», то було навіть важливіше, ніж голосування у парламенті.
Україна мала більший кредит народної довіри, ніж Порошенко. І у тих координатах це означало, якщо ти її не поставиш, ти слабак, ти побоявся чогось, ти поступив нечесно. За 9 місяців кредит народної довіри розпилили на чвари. Як мені доповіли, вже через 2 тижні після відставки у вересні 2005 року Тимошенко домовляється про призупинення кримінальної справи у Росії, зустрічається з Путіним та міністром закордонних справ Ігорем Івановим. І ще через кілька днів у Тимошенко і Путіна відбувається спільний обід, про який воліли не розповідати телеканалам її піарники. Про що домовлялася Тимошенко із Путіним, стало зрозуміло із її подальших політичних кроків. Я переконаний у тому, що після зустрічі з Путіним і Івановим та призупинення кримінальної справи в Росії вона повертається з політичним завданням на кшталту того, що відбувалося у Грузії в протистоянні президента Саакашвілі та прем'єра Іванішвілі. Завдання було подібним – дискредитація помаранчевого руху та його лідера Ющенка. Перше, що вона робить, вона йде в опозицію. І у мене в 2006 році в опозиції комуністи, партія регіонів і б'юта. Вочевидь, ця політична гра вела до того, що помаранчевий рух мав бути розбитий до самого фундаменту. Від того моменту головний політичний опонент для Тимошенко – президент Ющенко, а не Янукович, не комуністи. З самого початку я був переконаний, що Тимошенко – це мій партнер. Я не чув тих, хто говорив мені тихо чи вголос, вона аферистка. Я з нею недовірою ставився до нав'язливих намагань. Доброзичливці відкрити мені якісь темні сторінки їх спільної із Лазаренком біографії. У газових справах я просто не розбирався, яка там роль була Лазаренка і Тимошенко, і тому ставився як до чуток то слів про якісь мільярдні статки на рахунках. Я вважав, що усе це боротьба Кучми з опонентами і не варте серйозної уваги, бо я довіряв їй як політичному партнеру і соратнику. Відкривав усе це гуртома, щоб чутки і безпідставні підозри не руйнували довіру, починаючи від моменту нашого знайомства і до 2005 року я був людиною, яка писала її політичну біографію. Її усі посади виконавчій владі були результатом моїх кадрових рішень. А коли вона йшла на парламентські вибори, я ніколи не забував просити проголосувати за її політичну силу, навіть попри те, що в певному сенсі наша Україна і її батьківщина на парламентських виборах 2002 року були конкурентами, що можна ще додати, хіба кілька слів з Пантелеймона Куліша. Правда з неправдою ходять поміж миром обнявшись, і найлучші люди віку свого помиляються, котру з них як звати. Тимошенко – це моя найбільша помилка. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!